Розважати та розвивати. У палаці Потоцьких підготували особливу атмосферу для відпочинку малечі. У спеціальній дитячій локації Портофранко організований ігровий простір з гелікоптерами та різноманітними майстер-класами. Все можна подивитись, помацати та своїми руками перетворити звичайну річ на щось неймовірне. Ми з моїми друзями збираємо лего. Робота, який буде рухатись від енергії. Вкладаю робота, який буде вирішувати кольори і буде допомагати. Озброївшись набором конструктора та схематичною інструкцією, дітлахи із завзяттям крок за кроком будують своїх перших роботів. Керівник майстер-класу Олександр Рашкевич розповідає, завдяки таким заняттям дитина розкриває свій потенціал, адже тут вона може творити практично все. Завдяки ось такому модулю, який включає в себе всередині плату Ардуїно, можна будь-яку модель із Лего зробити не просто рухому, а розумну. Тобто написати на неї програму, підключити датчики і отримати щось досить цікаве. Ми маємо сконструювати вертоліт, причому додати до нього датчик і зробити так, щоб при підйомі вертольоту над поверхнею гвинт починав обертатися, присідає, опускання вниз, він мав відключатися. Якщо конструювання роботів в основному приваблює хлопчиків, то дівчата більше тяжіють до рукоділля. За сусіднім столом маленькими рученятами виготовляють із глини голубів, павичів та навіть горобців, а потім розмальовують їх у різноманітні кольори. Художник-кераміст Зоря Рей розповідає, такі майстер-класи приносять масу задоволення діткам. Глина – це надзвичайно високоенергетичний матеріал, це самий прадавній матеріал. Вона дає дуже велику енергію людям, які працюють з глиною. Вона дуже розвиває моторику. А коли дітки працюють пальчиками, в них, звичайно, розвивається і мовлення дуже добре, сенсорика. Це дуже хороший матеріал для творчості. Дитяча локація в Палаці Потоцьких працюватиме протягом всього фестивалю з 11 ранку до 17 вечора. Для дітей до 12 років вхід безкоштовний. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402.